Все почалося від того, що церква вийшла з підпілля, і виконане прагнення засновників Карітасу тодішній Коломийській Чернівецькій єпархії було якнайкраще послужити людям. А біля її витоків якраз стояв отець Григорій Сімкайло, брат владики Миколая Сімкайла. Служити, вірити, любити. Із таким гаслом Карітас Коломия святкує свої 30 років. Перший день такого повномасштабного вторгнення ми всі зібралися для того, щоб працювати і молитися разом. І Господь, напевно, давав нам сили збільшувати нашу допомогу. Там, бо це була допомога, в першу чергу, не тут, а в перші дні війни ми допомагали територіям, котрі були під постійними обстрілами, наближені до лінії фронту. А згодом почали прибувати люди сюди, і ми змушені були максимально всі свої зусилля направити на те, щоб допомагати людям тут. І так, і це потребувало перших рук. Та. Від початку повномасштабного вторгнення команда Карітасу зросла втричі. Карітас Коломия має вже більше як 170 працівників. Ми є засновником ще трьох інших організацій. Це католицька школа імені святого Папи Павла II, це будинок милосердя Блаженного Миколая Чернецького, це парафіяльний Карітас Надвірна, ще Карітас Косів, і також інші карітаси, які на волонтерській основі працюють. Підтримка людей поважного віку, допомога людям з інвалідністю та потребуючим, праця з дітьми, психологічний супровід та реабілітація – це лише малий перелік щоденного служіння Карітасу Коломия, особливо в часі війни. З початком широкого масштабного вторгнення відкрили прихистки, їх було 10, зараз функціонує 6, інші є призупинені в діяльності. 6 вони активно надають зараз допомогу далі для сімей вимушено переселених осіб, зокрема особливий акцент на осіб, які мають особливі категорії вразливості. Це літні люди, це люди з інвалідністю, це багатодітні сім'ї, одинокі матері, які мусили переселитися сюди з дітьми. Пані Надія – багатодітна мама. Крім власних, виховує прийомних дітей. Щоденну підтримку та настанови надає Карітас Коломия. Зараз в мене під опікою 10 дітей, але ще було моїх троє. Відкривався дитячий будинок сімейного типу і шукали сім'ю батьків для цих дітей. Спочатку було страшно, тому що там треба взяти до 10 дітей, а я планувала лише двоє-троє. Ми так себе і пов'язали з Карітасом, так завжди бути разом. Карітас дуже поміг мені, моїм дітям. Треба йти в Карітас, діти вже бігом самі просяться. Мама, можна в Карітас? І ті, хто не мають гуртків, мають вільний час, біжуть в Карітас. У мене справи добре, по навчанню все добре. Більше я люблю малювання, трудове і читання. Математику так собі. Мені дуже добре. Одним словом. З нагоди 30-річчя Карітасу Коломия відбулась подячна архієрейська божественна літургія, її очолив єпарх Коломийський владика Василь Івасюк. Отже, команда працівники Карітасу мають бути практикуючими християнами і мають ними стати, допомагаючи потребуючим. В першу чергу треба накормити людину словом. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих, каже Матей у розділі 4. Сьогодні в Карітасі Коломия працює майже 2 сотні людей. Благодійний фонд реалізує десятки проєктів у різних містах та селах єпархії.